це безмежне добро і бажання людей допомогти. Ми переможемо, однозначно. Ну, для цього треба робити багато-багато всього і допомагати тим, хто стає на рубежі і хто нам дає можливість спати спокійно. Більше 500 пиріжків на день готують артисти Запорізької обласної філармонії для наших захисників. До роботи долучилися всі, навіть ветерани філармонії. Пані Ніна працювала тут протягом 50 років. Артистка розповіла, щаслива знову об'єднатися з колективом, тим більше для такої важливої справи. Ми побідім. Україна – наша найзамічательна країна, земля наша плодородна. Люди очень добрые, и что сейчас тенденция такая, я обратила внимание, люди сплачиваются, люди собираются вместе, все как-то здорово, все здорово. У філармонії кажуть, важливо, щоб кожен захисник України відчув турботу, домашнє тепло і затишок. Наші жіночки налагодили виготовлення домашніх пиріжків за вишуканим філармонійним рецептом. Тому гарячі пиріжки кожного дня направляються для захисників. І з кожним днем кількість виготовлених пиріжків зростає, тому що до нас долучаються наші ветерани, друзі філармонії. І ми радіємо з цього. Всі працівники філармонії зайнялися волонтерською діяльністю. Окрім печених смаколиків з капустою, волонтери зібрали гуманітарну допомогу. Тут найголовніші речі для врятованих з гарячих точок українців – одяг, предмети особистої гігієни, іграшки для дітей та інше. Для переселенців, для дітей, для дорослих. Ну, а це вже ось дівчата вам розказують. Вони роблять заготівки для маск-сіток. Зібрали дуже багато речей для тих, хто до нас приїхав з Енергодару, з інших місць Дніпрорудного. Речі, які вже не можна носити, йдуть на виробництво сіток. На даний момент ми робимо тканину, нарізаємо для сітки, для наших воїнів, для того, щоб вони могли маскувати все, що необхідно маскувати. Гуманітарна допомога, кулінарний фронт та інші ініціативи артистів – внесок у спільну велику перемогу, яка буде вже зовсім скоро, наголошує директорка філармонії. Ми працівники філармонії, ми такі працівники, які завжди дарували радість. І от пиріжки – це теж наш внесок в те, щоб була якась минутка, хвилинка радості для наших захисників. Маргарита Щербина, Дар'я Зирянова, ТВ5.